Сьогодні на 42-й день ліквідації наслідків терористичного акту на Каховській ГЕС. Команда МВС присутня в місті Херсоні. Зараз знаходимося в одному з найбільш постраждалих мікрорайонів міста. Це мікрорайон, який найбільше обстрілювався окупантами, який продовжує найбільше обстрілюватися окупантами, той район, який був найбільше затоплений. За моєю спиною можете побачити груди сміття, які ми вивозимо десятками, сотнями тонн. Люди намагаються повернутися до мирного життя. І саме завдання центральних органів виконавчої влади, керівництва держави – максимально швидко повернути нормальне життя для наших громадян. В той же час, сьогодні я провів засідання штабу з ліквідації наслідків техногенної катастрофи, яка була викликана підривом росіянами дамби Каховської ГЕС. І можу сказати, що ми йдемо по плану, працюємо по плану, всі служби залучені. В той же час є дуже багато тих проблем, які потребують нагального вирішення. В першу чергу це стосується забезпечення людей водою, як технічною, так і питною. Ми говоримо про забезпечення на довготривалий термін. І тому тільки на території Херсонської області в найближчий час будуть відбуватися роботи щодо облаштування свердловин. Таких свердловин ми маємо ще зробити додатково 9 в Дніпропетровській області та 5 в Миколаївській області. Ви бачите, повністю знищена ворожими обстрілами лінії електрооживлення. Більш того, що кабелі, які мають бути запитані до підстанцій, вони також знаходяться в підвалах, але теж в воді. Дуже високо ще стоять ґрунтові води. Якщо бачите, під ногами знаходиться такий шар мулу, який повністю укрив від 30 сантиметрів до метра територію деяких мікрорайонів, в тому числі міста Херсон. Тому комунальні служби на сьогоднішній день працюють повністю практично протягом світового дня. Я хочу нагадати, що не тільки херсонські комунальні служби вживають заходів щодо ліквідації цієї повені, але також і фахівці з інших територій нашої держави. Ну і, звичайно, ми додамо ще відповідну техніку для того, щоб прискорити закінчення даних робіт. В той же час, ще раз хочу нагадати, обстріли відбуваються постійно, як і з дронів, так і артилерією, так і мінометним вогнем. І незважаючи на це, наші люди показують високий рівень героїзму і відданості справі. Тому що ми всі йдемо до нашої спільної, загальної, скорої перемоги. Незважаючи на ті труднощі і на той стан, в якому проживають ці люди, вони впевнені, що ми прийдемо на допомогу і ми все зробимо для того, щоб нормальна життєдіяльність на цих територіях була максимально швидко відновлена.